Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти зосереджують основні зусилля на утриманні зайнятих позицій. За минулу добу поліція зафіксувала 5 фактів руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Також під ворожими обстрілами опинились майже зо 20 населених пунктів, зокрема Білогір'я, Кам'янське та Малі Щербаки. Разом з тим окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 18 грудня районів зосередження живої сили та техніки противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в районах населених пунктів Пологи, Васильівка, Кам'янка-Дніпровська втрати противника складають понад 130 поранених окупантів, знищено до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу. Майже тиждень, як загарбники розпочали примусову евакуацію громадян України, що проживають у тимчасово окупованій Васильівці Запорізької області та прилеглих населених пунктах. Інформацію про це підтверджує і Генштаб. Паніки нет, запевняють окупанти, поступово готуючись пакувати чемодани. Аналогічна ситуація відбулася на Херсонщині. Спочатку рашисти змушували жителів переїжджати в більш віддалені від лінії фронту населені пункти, накопичували військову силу, але згодом тікали самі. Тож, в майбутньому сподіваємось на гарні новини і на Мелітопольщині.